Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. України більше не існує. Хто б ви думали це сказав? Так, Дональд Трамп. На мітингу у Північній Кароліні він сказав, що України більше не існує. Немає держави. Там на фронті б'ються маленькі діти і люди похилого віку, тому що солдат не вистачає, вони швидко вмирають. Ми даємо мільярди доларів йому, а він, під йому він мав на увазі президента України Зеленського, а він не хоче укладати мирну угоду. Тому найгірша мирна умова, сказав Дональд Трамп, буде найкращим варіантом для того, що залишилось від України. Трамп не збожеволів. Трамп просто розсердився на нашого президента Зеленського, який у своїй поїздці по США надавав перевагу діючому президенту Байдену, кандидату від Демократичної партії президенти Камілі Гаррісон і сенаторам-демократам. Але, можливо, Трамп вперше за довгий час сказав те, що думав. Можливо, те, що він хотів сказати раніше про Україну, а не сказав, він просто приховував, по-акторськи приховував. Кожній людині в Україні відомо і ясно, що якщо Трамп прийде до влади, а Трамп – давній друг Путіна, Україні буде дуже погано. Це м'яко кажучи. Що буде далі, покаже час. А нам потрібно готуватися, єднатися і бути готовими. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube-канал. До нової зустрічі!